був підготовлений наперед розчин для виводення плям. І зараз я покажу, як це взагалі відбувається з папером, так як ми мусимо пам'ятати про те, що папер є дуже взагалі ніжною структурою, яка дуже легко може розвалитися. Тобто ми можемо отримати такий ватний пломб, він гарно просочується. І ми не тремо по тій плямі, яку ми бачимо, а ми просто легесенько так от по ній катаємо. Тобто весь папір він буде насичуватись і поглинати сам розчин, який буде виводити плями. У колекції дому Франка є 35 тисяч експонатів. У межах проєкту «Франкодата» планують оцифрувати 1200. Спочатку за потреби експонати реставрують. Як розповів реставратор паперу в домі Франка Руслан Бондар, з червня він відреставрував понад 70 речей. Це афіші, газети, документи, візитівки та гравюри. Залишилось близько 40 паперових експонатів. Це всі видання, які були або газетними, або афішними, тому що це був на той час самий найдешевший папір. Тобто він самий такий туалетний, знаєте, як кажуть, типу, з чого колись робили газети. І він може просто розвалюватись від розчинів, які його зміцнюють. Я завжди кажу, от ви наносите розчин, який би мав зробити його кращим, а він від того може трішечки почати розвалюватись. І тут потрібна іначе і швидка, і доволі делікатна робота. Кожен взагалі об'єкт, який знаходиться в музеї, і взагалі в музейних фондах, тобто їх тисячі. Також працюють над реставрацією дерев'яних об'єктів. Реставратор виробів із дерева Михайло Бенях каже, що для роботи обрали 6 об'єктів. Зараз працює над скульптурою Захара Беркута. Реставрація займе від 2 тижнів до місяця. Переді мною стоїть задача відновити, привести його до того, хоча б наближеного того стану, який був там тоді, коли скульптор її створив. Є тут нашарування десь і лаків, і жирових якихось таких покриттів незрозумілих. Тобто воно досить складно знімається. За словами виконувачки обов'язків вченої секретарки дому Франка Анастасії Ковалишин, «Франкодата» – це спільний проєкт з Інститутом франкознавства Університету Франка за підтримки Українського культурного фонду. Команда музею обрала 4 теми для реставрації та оцифрування. Франкові ювілеї, вершинні твори Івана Франка, франкове коле сучасників та книжкова франкіана. Ця діяльність є архіважливою, адже зараз під час воєнного стану найцінніші меморіальні речі заховані у фондосховищі, вони не експонуються для відвідувачів, тож побачити їх на нашому оновленому сайті буде єдиною можливістю це зробити. Будуть виставлені і 3D-копії, тобто в об'ємному форматі, і також оцифровані речі. У жовтні планують завершити роботи. Після цього відвідувачі зможуть побачити виставку від реставрованих експонатів. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.